дешеві, ось дорогі. Ці по 9, ці по 11 йдуть. Гільза застрягла знову. Перезаряди. Ні, просто перезаряди. Витягни її. Все, стоп, клин. Заклинило. Вроді ось ці ючі. І 2 рази у мене. Більше ні в кого. Не. Тут м'який спуск, скажи. Угу. Так, отже, що саме перше? Це саме головна техніка безпеки. От, вона в нас полягає в тому, що є 3 закони основних і 1 не основний. Основний закон – це я направляю зброю тільки в той об'єкт, який хочу влучити. Тобто, саме перше поводимося зі зброєю як зарядженою. Все, направили туди, не чухаємо там головою і так далі. Потім, коли ми взяли зброю, я касаюся спускового гачка, це не курок, це спусковий гачок, тільки тоді, коли хочу вистрілити. Тобто фоткатись отак фоткатись. Взагалі, це пальця відбити зразу треба. Отак, хочеш стрілити, тоді раз і стріляєш. Ось. Друга безпека. Береш постійно, повинен перевірити, чи нема. Як її перевірити? Потягну назад, пустив. Потягну назад, пустив. Тобто вона повинна випасти, пуля. Якщо вона присутня. Якщо є, да. Якщо не це, то тому треба 10 разів. Все. Наступне. Ще є такий закон, як називається «дай зброї впасти». Тобто, якщо вона десь в тебе лежить і падає, не треба її хапати, щоб випадково не натиснути на спусковий гачок. Це теж проблема. Ну, в принципі, все. Потім, безпека ще є. Безпека безпосередньо з помпова рушниця. На помпові зараз покажу безпеку. Тобто тут є запобіжник, ми його відкриваємо. Червона точка. Червона – це увага. Тобто це ми стріляємо. Ми подали, далі вона не йде. Є розобщитель. Натиснули. І так само перевіряємо. Все. Потім, наступне. Окуляри. Зараз я дам і нам принесуть ще наушники активні. Подивимося на них. Тобто це теж дуже велика безпека. Окуляри і вуха. Щоб не було якогось гіпербаричного удару, тобто вакуумного сильного, ну не вакуумного, навпаки, тиску. І окуляри для того, щоб не було ніякого пошкодження. От. Що стосується особливо помпи. От. Це її потрібно вперед відталкувати, щоб закрити самий замок. Ну, в принципі, це все. Зробимо один вистріл, я спробую пристрілити, і потім будемо стріляти, я покажу, як цієї штуки використовувати. Так, це все забираємо. Помповик поки вибираємо в сторону. Беремо ці дешеві, ось дорогі. Ці по 9, ці по 11 йдуть. Все. Подивимося, які з якими. Так, це тобі, це Богдан тобі, це мені. Очки, хто стріляє. Я думаю, що логічно будемо стріляти по черзі, щоб не очки смішні з цим серебряним. Треба буде замовити інші. Так. Виконується взагалі перший постріл з цієї арки. Заряджаємо, натискаємо. Тут виходить подача. Іде зарядка двостороння, але подача одностороння. Це дуже покращує. І тут навіть видно, скільки є набоїв. Чим далі ми опустимо, там буде видно. От 5-6 залишилося в магазині. Натискаємо, прижимаємо і далі запускаємо. Все. Тоді. Так. Давайте ще разок. Все нормально. Я тут так нічого, звісно, не перевірю. Вроді все буде. Пробуйте, можливо, надіти. Берючі. Ну, нормально, вроді, я глушу. Шукати гільзу? Пулю. Пулю ходи шукати. Ще раз. Стріляю. Ось дві, ось перша, обводимо її, і ось друга. Друга мімо. Перша я цілився десь ось цю частину, ось сюди, а другу я цілився от сюди. Ну це понятно, це я дьорнув спуск. Ну все, є дві.
Так, покажу, як Хоча не будемо болить? працювати. Ні, це цей слабий калібр набой. Так, заряджаємо. А, чекай, а давай я попробую оці. Я виконав 2 постріли. Давай я візьму ось цих 2. Так, заряджаємо 2. 2. Так. Сюди їх. В перший. І 2 цих. Ми ставимо в автомат. Ну, зараз ми перекинемо в автомат його. Так. Отже, як ми працюємо? Наша задача буде такою. Оце їну. Окуляри покажу. Так, перша задача буде у нас. Ми беремо зброю, беремо звідси, ставимо, заряджаємо, цілимося, виконуємо 2 постріли, він стає на затворну затримку, ми знімаємо, ставимо, беремо другий, ставимо другий, відправляємо його в патронник і виконуємо ще 2 постріли, тобто імітуємо перезарядку. Це моя перша така імітація, тому подивимося, наскільки вона буде адекватною. Так, вмикаємо коліматор, червоний маркер присутній. Стопочкой. Отут є скидання затворної затримки. От. А, блін, в мене вже на мені він. Ну ладно, коротше, звели, потім натискаємо отут. Чик. Зрозуміли, ні? Зараз покажу тут. Виключу коліматор тоді. Отже. Затворна затримка. Спрацювала. Знімаємо. І далі. Працюємо вже. Ну, стріляємо. Угу. Треба натиснути, а потім, а я натискаю і це. Тобто на цю натискаємо, потім досилаємо. Фух, не спішимо. Не поспішаємо. Так. Все робимо красиво. Отже, мішань є. І почали. Розряджено. Так бачив, ветка попала. Ось може. Або ти брав вліво. Бачу, ось внизу. Раз, два, три. А де ще один? 4. Да, і це воно нас. А, ні, подожди. Ні, цей ні, да, воно на користь. Цей ні. Це був. Ось. Ось. Промазав. Промазав. Ось. Раз. Ось. Ні, це був. Ось. Ні, ось був. А, Ось був і ось. да. Дві приси. Раз, два, три, 4, 5, 6, А, да. матіць. Ні, дві мімо. Добре, мімо. Якщо мішає, значить нормально. Ну, відстань, ну, покажи відстань яка. Ну, така, ти казав 34 метри, так? Так. І це враховуючи те, що я перший раз взагалі стріляв з нарізної зброї і перший раз от таким, якби, перезарядкою такою. Я її бачив лише в YouTube каналах. Таких серйозних дядьків. Отже. Хорошо. Цілься і стріляй. Наступ. Магазин міняй. А, ти двався, так? Ну да. Що, давай, я не знав. Гільза застрягла знову. Перезаряди. Ні, просто перезаряди. Витягни її. Все, стоп, клин. Стоп. Почекай. Ложи, зразу відео заснімемо, щоб клин. Ні, секунду, камеру візьму, секунду. Секунду. Положи, хочу знати, що це. Що відео. Що тільки на тобі клини. Ти знову включи, так? Да. Заклинило? Практично. Зараз якось ми її...
І другий клин у Вона нас пуста. на патронах. Ну, вроді ось ці. Ючі. І 2 рази у мене. Більше ні в кого. Да. Опять на цей, да? Модно. Да. Ти на ту зону цілився? Да. Біжу, бо цей вроді плавний був. Не видно? Нема зайця. Ну, подивись. Нема, да? Ну ладно, тоді давай ще. Щось є, ну, троєчку. Давай тоді. Розряджено. Пішли дивитися. Ну, так інтересніше. А, клин. Опять? Да. І це сючий. Да, де? От постійно Пиздец. все. Постійно там Йома, все. я вже тут даже, блядь, поцарапав. Все, ладно, нахер тоді. Це ми Давай, не знаємо. давайте досилаю. Це ми не будемо, да. Да, вони, це вже третій раз. Ну. Розряджено. О! Як ти і казав. Отлі- Так, 12 калібр. Він береться ось так. Розсипається, береться і затолкується. Береться і заталкується. Береться і заталкується. Все, нічого простого. Потім це запобіжник. Знімаємо. Як ми бачимо, патрон в патроннику. І стріляємо. Зараз я одіну вуха і стріляю. Тоже. А, не достав. Розряджено. Потім Богдан, бери так само вище і правіше. Вище, Ну, правіше. покладається. Клас, Ну, клас. всегда. Тут м'який спуск, скажи. Угу. Але ще трохи клейкий. Ну все. дай цей. А тут попав. Да, все нормально. Давай. Розряджено. Алім зверху. Шестерка очень. Не, семерка. Семерка зверху О, взял. следующий. Кто там? Игорь. Семерка зверху.